Мої вітання. Понеділок, 7 січня. Події цього дня розповідатимуть наші кореспонденти. Разом з ними і я, Олег Соловкін. Це «Час Одеси». І спочатку про головне. З колядками та піснями. 7 січня православні відзначають Різдво Христове. Це таке событие, воно привносить в нашу життя багато радості. І з 1 січня українці можуть повертати ліки до аптек. Щоправда, не всі, а лише неякісні. Як це працюватиме? Це ж не річ, що її можна одягнути, поносити і вітати. Знищити трон суперника. В Одесі пройшов фінал чемпіонату України з Dota 2 серед школярів. Мені кажется, вона саме перспективна в плані кіберспорту. Ну і усі подробиці просто зараз. Отже, томос про автокефалію Православної церкви України розгорнули у Софійському соборі столиці. У храмі відслужили божественну літургію, а вже незабаром побачити історичний документ зможе будь-хто. Нагадаю, 5 січня у Стамбулі Вселенський патріарх Варфоломій підписав томос про автокефалію, а вже наступного дня його офіційно передали митрополиту Епіфанію. Сам процес отримання документу розпочали 19 квітня минулого року, коли Верховна Рада підтримала звернення президента Петра Порошенка до Константинопольського патріархату про надання дозволу на створення єдиної помісної автокефальної церкви. Україна поважатиме релігійний вибір і свободу віросповідання кожного громадянина. Я вітаю всіх небайдужих з повстанням автокефальної православної церкви України. І я дякую кожному, хто невтомно працював над її становленням, творив єдність і відновлював справедливість. Фахівці, у свою чергу, наголошують, отримання томосу може як об'єднати християнський світ України, так і розколоти. Адже тепер усім приходам доведеться обирати, чи залишаться вони при московському патріархаті, або перейдуть до єдиної української православної церкви. Одні спитують удовлетворення, лікування, другі спитують сожаління. Некоторые готовы перейти, некоторые категорически не хотят переходить. Поэтому, по мнению религиоведов, очень многих, процесс этот займет определенное время. Более того, не все, очевидно, войдут в эту новую церковь. 7 січня православні відзначаються Різдво Христове. У цей день у храмах проводять святкові богослужіння, діти та дорослі колядують, а ввечері збираються всією родиною за столом. Саме на Різдво закінчується Великий Піст та починається двотижневий період святкувань, який називається святки. Дана Заволотна розкаже більше. У Спасо-Преображенському соборі свято починається з богослужіння та колядок. Мати чотирьох дітей Людмила теж прийшла до церкви. Вона впевнена, Різдво – свято сімейне, тож готуються до нього заздалегідь. Це таке событие, воно привносить в нашу життя багато радості. Особливо ця радість відчувається, коли ми її празднуємо з дітками. Якби в дитинство повертаємося. Радісні, теплі спогади, колядки, подарки. Колядки, вірші і танці є одним із головних традицій святкування Різдва. Діти переодягаються у новорічні костюми, ходять по домівках та співають різні щедрівки та колядки. Натомість за це отримують гроші та солодощі. Зазвичай колядки – це веселі пісні, в яких розповідається про народження Христа та оспівується тепло домашнього вогнища. Радість нині на землі, хорошо тобі. Тобі і мені сила горя відступила, звізда Божа засвітила. Веселому святкуванню передує Різдвяний піст, який починається з 28 листопада та закінчується 6 грудня. Вже у святвечір господині подають на стіл 12 пісних страв, де головна на столі саме куття. Священники кажуть, що піст – це не тільки утримання від їжі, а й духовне очищення. Православные христиане исповедуются, причащаются на протяжении рождественского поста. Они соблюдают, то есть, этот пост заради того, чтобы принести Богу какой-то дар в своей жизни, от чего-то отказаться. Отказаться от каких-то своих привычных действий повседневных, отказаться от скоромной пищи. Это является тоже каким-то таким своеобразным даром Всевышнему Богу. Продовжуватись святкування у храмах буде 12 днів, а саме до Водохреща 19 січня.
Цей час називають святки. За традиціями, саме в цей період слід відвідувати близьких, колядувати та ворожити. Дана Заболотна, Володимир Нечепуренко, перший міський. Відсвяткували Різдво в одеському зоопарку. Вже традиційно для дорослих та малих відвідувачів звіринці облаштували свято. На гостей чекали розваги в українських традиціях. Не обійшлося без ворожінь та дружнього хороводу. Також для дітей підготували конкурси та інтелектуальні вікторини. Рождество – это день радости, когда все радуются, когда он приходит, когда елка стоит в твоем доме и радует всех. Когда начинается Рождество, то мы сперва со всеми, ну, с бабушкой, с мамой и папой и Соней, моей сестрой, садимся за общий стол. У зоопарку заспівали і традиційні різдвяні колядки, тож кожен зміг зануритися в атмосферу свята, а ще взяти участь у годуванні тварин. Хочу всіх поздравити з цим світлим праздником. Ми стараємося, прежде всего, конечно, для дітей це делается, но родители и бабушки, дедушки тоже очень активно участвуют в этих праздниках. И хотим для всех наших посетителей дать какую-то толику хорошего настроения и, конечно, деток наших приобщить к украинской культуре, потому что сегодняшний праздник все построено на украинских традициях. Українці із 1 січня можуть повертати ліки до аптек. Ця новина здійняла хвилю неоднозначних дискусій. Та все буде не так просто, як здається. Фармацевти пояснюють, повернути можна буде лише ліки неналежної якості. А якість може визначити лише Державна служба по контролю за ліками. Звертатися до неї та оплачувати дослідження людині доведеться самостійно. Так розуміють зміни у законодавстві провізори. Втім, ще чекають на додаткові роз'яснення від уряду. Які саме документи і для яких лікарських груп має надати покупець, аби повернути гроші? Олена Максименюк. Далі. Зміни у законодавстві щодо повернення ліків вступили в силу ще 1 січня. Проте на більшості аптечних полиць досі висять попередження про заборону. Про нововведення Андрій дізнався з новин. Каже, зміни доречні, адже минулого року дружина намагалася обміняти медикаменти, що не підійшли доньці. Провізори відмовили. Ми ж одразу не читаємо, врач прописав, ми довіряємо йому. А потім читаємо, наприклад, от вона у нас астматик, і вони нам не підходять. Вернуть они стоят, ну, вот сейчас мы дочке покупали, я знаю, что он там 700-800 гривен. Для меня это, честно говоря, ну, хорошая сумма. То есть просто так выкинуть, чтобы они лежали дома, смысла нету, правильно? А вернуть нельзя. Але просто повернути ліки, що не підійшли, не можна, кажуть провізори. Приймають лише неякісні препарати та за умов рішення від Держлікслужби. Там мають провести лабораторні дослідження медикаментів. Обов'язково необхідно зберігати фіскальний чек, що засвідчує місце повернення товару. Це ж не річ, що її можна одягнути, поносити і дати. Для того, щоб повернути неякісний лікарський препарат, недостатньо тільки прийти з фіскальним чеком в аптеку, а із доказом того, що це дійсно лікарський препарат є неякісним. Для того, щоб отримати відповідний цей документ, це треба звернутися до Держлікслужби. І Держлікслужби тільки на основі підтвердження від Держлікслужби можна повернути даний лікарський препарат. В Україні ще з 94-го року ліки знаходяться у переліку заборонених для обміну чи поверненню товарів. Так от смотрите, тут даже приказ вот есть. Я вот просто хочу показать. Его никто не отменял. Он в силе, то есть он действует. Тож фармацевтичні компанії та великі мережі аптек чекають на роз'яснення від Кабміну, які саме документи та для яких лікарських груп має надати покупець, аби повернути гроші. Для деяких може вистачити й фіскального чеку. Однак більшість препаратів може зіпсувати сам пацієнт, кажуть фахівці. Дуже багато лікарських препаратів, які храняться при определеній температурі, які храняться в определеному місці, які тільки в темноті повинні храниться. І тому Кабінет міністрів має внести, конкретизувати, які лікарські препарати підлежать зверту. Тому що, допустимо, свічі, вони храняться при температурі плюс 2, плюс 8 градусів Цельсія і обов'язково в холодильнику. Є й інший шлях перевірити якість ліків. Він більш зручний та заощаджує час, розповідають фахівці.
Если клиент, к примеру, как-то сомневается в качестве, то для того, чтобы подтвердить, он может сделать заявку на сайте Держлекслужбы, указать препарат, найти его регистрационный номер, указать его серию и оставить заявку о сомнениях. Держлекслужба заявку принимает, может делать самостоятельную выборку и как бы высылает, если действительно это имеет место, то она делает предписание. В свою чергу аптеки також планують перевіряти повернені ліки. Для цього звертатимуться до Держспоживслужби. У разі підтвердження, що товар неякісний, всю партію відправлятимуть виробнику. Олена Максименюк, Дмитро Бондаренко, Перший міський. Великі лоукостери можуть почати літати з Одеси вже влітку. Про це заявив міністр інфраструктури Володимир Омелян. Йдеться про ірландську авіакомпанію Ryanair та венгерську Wizz Air. Щоправда, для цього потрібно завершити реконструкцію злітно-посадкової смуги. За словами міністра, фахівці докладуть усі зусилля, аби здати об'єкт в експлуатацію вже у середині цього року з усіма руліжними доріжками, необхідними для функціонування нового пасажирського терміналу. Одеські поліцейські затримали жартівників на підпитку, які повідомили про закладену вибухівку у будинку, магазині та навіть станції столичного метро. Так, у Білгороді-Дністровському чоловік з телефону раптового перехожого заявив про мінування місцевої крамниці. В Овідіопольському районі в компанії п'яних друзів чоловік вирішив пожартувати та повідомив про вибухівку на станції київського метрополітену. А от нетвереза 35-річна одеситка розповіла про бомбу у житловому будинку. Всіх жартівників наразі затримано, їм загрожує штраф до 17 тисяч гривень або арешт. Чого дзвонила на 102? В поліцію конкретно, чого дзвонила? Ти позвонила, дала сообщення, що в домі знаходиться бомба. Бондар? Бомба. Олександр, я не знаю. Різдво із копами. Біля пам'ятника Дюку поліцейські влаштували свято для дітей. Катали малечу у службових автівках, показували обмундирування та розповідали про свою роботу. Охочих познайомитися із патрульними виявилося чимало, а дехто з дітлахів навіть визначився із майбутньою професією. Поліцейські показують малечі патрульну автівку, дають погратися з гучномовцем та сиреною. Штука спеціальна. Можна. Ти середню нажимаєш? Як поліцейський будеш їхати. Потім бійці з підрозділу тактико-оперативного реагування розповідають про свої завдання та оснащення. Важить воно близько 10 кілограмів. На мені бронежилет 2-го класу від огнестрільного оружия, легкий. Розгрузка для удобства ношення прочих предметів, магазинів, пістолетів, щоб можна було розмістити удобно. Усіх охочих по черзі катають на поліцейській автівці. Для малечі транспорт спеціально обладнали дитячими кріслами. Первый вопрос был, когда мы уже подъехали, говорит, а меня в тюрьму не заберут, потому что, естественно, детей не пугают, но говорят, если ты себя будешь плохо вести, там ты можешь попасть в тюрьму и все остальное. Вот. Но мне кажется, такие надо устраивать, типа и пожарные, с пожарниками знакомить детей. Поліцейські кажуть, відсвяткувати Різдво разом вирішили, аби позбутись стереотипів про злих копів та привчати малечу довіряти правоохоронцям. Ми хочемо такими діями зближити дітей з поліцією. Тобто ще раз батькам показати, що не варто лякати дітей поліцією, адже ми такі самі звичайні люди, як і всі, і працюємо для того, щоб оберігати і захищати. Охочих покататися в автівці виявилось чимало. Більшість потрапила на свято випадково, гуляючи центром міста. Проте були й ті, хто, незважаючи на юний вік, вже визначився з майбутньою професією. Узнав, як це бути поліцейським, як от це все відбувається у них. Подержав дубинку в руках. Мені дуже подобалося. А завершилося свято роздачою солодких подарунків та пам'яток з правилами дорожнього руху. Валерія Наумова та Дмитро Боровецький, Перший міський. В Одесі пройшов фінал чемпіонату України з Dota 2 серед школярів. Це одна з найпопулярніших комп'ютерних онлайн-ігор у світі, яка об'єднує мільйони гравців. На чемпіонат до Одеси приїхали 6 команд з різних куточків України. Учні змагалися за звання кращих та девайси від спонсорів. Влаштувати масштабний чемпіонат допоміг Одеський муніципалітет. Тож, хто переміг та чому Dota 2 така популярна, дізнавалася Олександра Ченкова.
пішли, далі, далі. Так одеська команда радіє перемозі у півфіналі. Змагалися з харків'янами. Одеситу Кирилу 17 років. У доту грає останні 4. Каже, це одна з найперспективніших ігор у кіберспорті. Мене, як і багатьох однокласників, посоветували, підсудили, в общем-то. Вот. Ну, за діло тим, що багато можливостей в грі. І мені кажется, вона найперспективніша в плані кіберспорту. Вот. Тому що інші дисципліни я особо не розглядав. Ну, як понравилось, так пішло. Вот. Начали результати з'являтися достатньо рано. Вот так от і вийшло. Відбіркові ігри чемпіонату України з Dota 2 у віковій категорії від 12 до 17 років проходили в 6 містах. Києві, Львові, Дніпрі, Харкові, Запоріжжі та, звичайно ж, Одесі. За можливість потрапити у фінал змагались близько сотні команд, але дісталися до нього лише 6 найкращих. Dota 2 – це комп'ютерна командна гра, у віртуальному світі якої змагаються сили світла і темряви. Головна мета – знищити трон суперника. Сам процес доволі тяжкий, тому Dota 2 вважається кіберспортивною дисципліною. У світі існують різні ліги та навіть міжнародні преміум-турніри, що мають призові фонди в мільйони доларів. Когда я увидел первый International в 2011 году, я подумал, ну все, я хочу так же, типа, играть, научиться, и вот начал сидеть очень много проводить времени. А так сам турнир очень хороший, мне кажется, такой будет один, потому что эта организация, ну, на такие призовые, как бы, собирает вообще всех игроков, как бы, со всей Украины, типа, и там уже соревнуются все, а здесь даже сделали ограничения по возрасту, ну, это очень прикольно. Чемпіонат України з Dota 2 серед школярів в Одесі проходить вперше. Та тепер змагання планують проводити під час кожних шкільних канікул – 4 рази на рік. Все для того, аби українські учні не сиділи на місці та досягали успіху в улюбленій справі. А окрім цього, подорожували та отримували нові емоції. У нас дуже багато людей приїжджають літом в Одесу, ви знаєте. Зимою Одеса не настільки популярна. И поэтому мы рады, что привезли детей из разных городов, чтобы они увидели, какая Одесса зимой. Голова нас поддержал всесторонне. Мы их привезли за счет города, расселили за счет города. Такого не делают даже на крупных турнирах, только на уже международного уровня. У фінал чемпіонату вийшли одесити та кияни. Врешті-решт перемогу здобули представники столиці. Кожному з 5 учасників команди-переможця подарували ігрові монітори, а срібним призерам дісталися комп'ютерні девайси. Інші учасники теж не залишилися без винагороди. Загальний призовий фонд чемпіонату склав 70 тисяч гривень. Олександра Ченкова, Олександр Бондар, Перший міський. Рушимо далі. Одеські морожі провели різдвяний заплив. Більше 20 людей прийшли на пляж «Золотий берег» на 16-й станції Фонтану, аби скупатися у крижаному морі. Учасники кажуть, такі запливи напередодні Різдва стали вже традицією, а кількість шанувальників екстремальних водних процедур із кожним роком росте. Найстаршому любителю крижаних запливів вже за 90, а наймолодший тільки нещодавно навчився ходити. Детальніше про січневе моржування у репортажі Віталія Гарнова. Вода у морі лише 4 градуси за Цельсієм. Крижана, але для моржування в самий раз. Після недовгої розминки учасники запливу заходять у воду. Ольга Бондаренко моржує вже більше 20 років. Каже, завдяки купанню у крижаній воді забула дорогу до лікарів та майже не п'є пігулки. А ще завжди у гарному настрої. Когда выходишь из воды, ты получаешь вообще море удовлетворения, настроение, и вообще хочется прыгать, поднимается адреналин, и просто, если у кого депрессия, то только море это лечит. За плечима у кожного з учасників від 10 до 20 років моржування. Твердять, вже після першого сезону загартування у холодній воді нормалізується тиск та зміцнюється імунітет. Хоча починати такі екстремальні водні процедури радять поступово. Для того, щоб почати моржування, треба повірити в свої сили і, головне, повірити в те, що тобі за це нічого плохого не буде. А перевірити це дуже легко. Достатньо зимою прийти на берег моря, роздягнутися і босиком пройти хоча б метрів 5-6 по холодній воді. Потім спокійно обутися і з хорошим настроєнням прийти додому. А ввечері побачити те, що у тебе ніяких вредних наслідків немає. Клуб фанатів крижаного моря «Моржі Одеси» існує вже більше 8 років. Пишаються найстаршому учаснику за 90 років, а наймолодший тільки нещодавно навчився ходити. Збираються для купання 3-4 рази на місяць.
за будь-якої погоди. Свята – це ще один привід побачитись. Ощущение прекрасно. Это надо только пробовать. Это непередаваемо, потому что эмоции, как видите, переполняют, все радостные, как бы немножко мерзнут, но не так, как вы, конечно. Запливи в холодному морі напередодні Різдва для моржів стали традицією. А ще одна, щоб зберегти святковий настрій, робити фотосесію в костюмах. Віталій Гарнов, Володимир Нечепуренко, Перший міський. З Рождеством! От такі справи. Сьогодні на цьому ми ставимо крапку. Ну а про події вівторка вже завтра о цій ж порі. Дякую, що з нами, і до побачення.